120 тисяч гривень зникло з банківського рахунку жителя Снятинської громади. Потерпілий продавав через інтернет-мережу автомобільні запчастини та натрапив на шахрая. За словами заявника, на сайті оголошень він розмістив публікацію про продаж товару. Згодом йому надійшло повідомлення від потенційного покупця, який запевнив, що хоче придбати автозапчастини. Для оформлення так званої онлайн-доставки аферист надіслав фішингове посилання. Потерпілий перейшов за ним, ввів реквізити свого банківського рахунку, але замість зарахування коштів з рахунку зникло майже 120 тисяч гривень. За фактом шахрайства слідчі територіального підрозділу поліції розпочали досудове розслідування відповідно до частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України.